Біля Свято-Успенського собору люди з живими квітами та траурними вінками. Родичі, друзі та побратими прийшли попрощатись з трьома воїнами з Полтави. Віталій Стасюк, Сергій Писаренко та Олег Тарасенко загинули під час захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Віталія Стасюка призвали на службу цьогоріч у липні. На війні він був розвідником, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. Сьогодні папи на день рождення, красиво ховаємо. Він пішов з першого дня тут добровольцем у Полтаві, був в тероборонах скрізь. Він хотів іти на фронт, я просила, я дуже хвора, просила, синок, пожалій мене. Та він сказав, мама, я повинен пойти. Хто буде, як не я. Він був місяць у нас у Чернігові на обучення і потім пішов на Донецький. Солдату Віталію Стасюку було 38 років. У нього залишились також брат та неповнолітня донька, розповіла мама бійця. Він нас закінчив університет нафти і газу. Да. Він працював у нас на сєвєрі, скрізь він був в начальстві. Йому в Полтаві давали грамоти, подяки за все, що він був в тероборонах. Загинув 21 жовтня унаслідок мінометного обстрілу поблизу Васюківки на Донеччині. 19-го, 5:30 вечора, і каже, мамулечка, мене все хорошо, не переживайте, тільки вас дуже прошу, бережіть себе. І все, і більше він мені не перезвонив. Я ждала телефону, ждала дзвонка, ждала все, але його більше вже не було. 51-річний сержант Сергій Писаренко на війні був старшим водієм-кулеметником, повідомив Сергій Шкурупій. Останнє місце роботи він працював дальнобійником, по Європі їздив і тільки почалась війна, він залишив роботу і приїхав сюди добровольцем. Спочатку його не взяли, наш військкомат йому відмовив, він пішов в тероборону і вже після тероборону, вже з другого разу він поїхав військову частину, і там через півтора місяця вже поїхав туди район Бахмута, Константинівки і так далі. Помер військовий 18 жовтня у львівській лікарні від розриву аневризми, говорить син Роман. У нього залишились батько, дружина, двоє дітей та онук. Березні 23-го він отримав поранення під Константинівкою, через місяць зробив ампутацію. Більше 7 місяців йшло лікування, вже почалась реабілітація, вже ставав на протез. Було більше, ніж 40 операцій. І більшість з них були під загальним наркозом. І, звичайно, організм просто не витримав. Штаб-сержант Олег Тарасенко захищав Україну з 25 лютого 2022-го. У цивільному житті був підприємцем у сфері деревообробки, каже його родич Микола Коп'як. Він був командиром комендантського взводу, приходив солідар, саме в гарячих точках. Він із тих людей був, що зупинив цю навалу. Загинув боєць 19 жовтня внаслідок штурму російської армії поблизу Авдіївки на Донеччині, повідомив Сергій Шкурупій. Я горжуся. Я думаю, що будуть мої внуки гордитися ним. І вірю, що і внуки будуть достойні свого батька. У нього лишились мати, дружина, брат та двоє дітей. Дуже боляче. І я бажаю, щоб перемога буде за нами однаково. Щоб тільки була настояща незалежність, щоб дійсно ми, діти, внуки, не знали бомб, тільки щоб наступив мир. Сергія Писаренка та Віталія Стасюка поховали у Затуриному Полтавської громади. Олега Тарасенка – у селі М'якеньківка Решетилівської громади. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.